Рештки давніх тварин, яким 400 мільйонів років, виявили київські митники у поштовому відправленні з Тернополя до Тайваню. Під час митного огляду працівники митниці побачили в пакунку камені і припустили, що вони можуть мати давнє походження, розповіла рештниця київської митниці Ольга Неділя. За її словами, через це скам'янілості направили на експертизу до Науково-природничого музею Національної академії наук України. За експертизою Національного науково-природничого музею Національної академії наук України, це фосилії. Загалом ми виявили 4 такі скам'янілості, 2 з них там молюск знаходиться на крабіку. Це дуже цікаво, тому що стан збереження дуже гарний. Бачите, ми його так прив'язала, щоб він раптом не зіпсувався, не поламався, тому що, ну, от бачите, тут насправді видно повністю і клешні крабіка, і оце молюск, який окрема істота, вона зверху на цьому крабіку знаходиться. Оце просто скам'янілість, це фосилі, це риби стародавні, їм близько 400 мільйонів років. Оці предмети, зразочки, експерти сказали, що їм десь, ну, 10-20 мільйонів років. Все, четвертий наш предмет, так само фрагмент риби. За висновками експертів, воно знайдено в біля річки Дністер. Тобто, можливо, річка змінила своє русло і там якісь розкопки люди ведуть. На вивезення за кордон таких речей, каже Ольга Неділя, згідно чинного законодавства потрібні дозволи. Їх митникам відправник не надав. Ці документи видається виключно Міністерство культури України. Вони їх видають уже на підставі там експертиз, які можуть проводити повноважені установи це музейні. От, і після цього от вони вже визначають, чи може взагалі цей предмет бути вивезений з України, чи там може він тимчасово лише може бути вивезений, чи він взагалі може бути вивезений. На чоловіка працівники митниці склали протокол про порушення митних правил за статтею 473 Митного кодексу України. Це пересилання через митний кордон України у міжнародних поштових відправленнях заборонених товарів. За таке порушення конфіскують вміст пакунку, каже Ольга Неділя. За її словами, речі у чоловіка вилучили до рішення суду.